Чому один і той самий бисквіт раптом починає просідати після додавання маку чи горіхів? Ви нічого не змінюєте. Ті самі яйця, той самий рецепт, та сама духовка, але результат уже зовсім інший. І найцікавіше, проблема часто не в духовці. Ми приготуємо одразу два бисквіти – маковий і горіховий. І в кінці чесно порівняємо структуру, пористість, поведінку при нарізанні і те, як наповнювачі реально впливають на результат. І саме сьогодні стане зрозуміло, чому навіть одна добавка може повністю змінити бисквіт. І як завжди, це простіше, ніж здається. Привіт! Мене звати Лана, і сьогодні ми вже виходимо на наступний рівень роботи з бисквітами, тому що класичний бисквіт – це база, а от бисквіти з наповнювачами – це вже постійний баланс між смаком і структурою. Для обох бисквітів ми використовуємо ту саму основу, що й у попередніх серіях. Лише зменшуємо кількість сухих інгредієнтів, оскільки додаємо наповнювач. Ми беремо 4 яйця, 120 грамів цукру, 100 грамів борошна, 10 грамів крохмалю і додаємо 20 грамів наповнювача. Тобто базу ми спеціально не змінюємо, тому що наше завдання сьогодні не просто зробити два нових бисквіти, а побачити, як додаткові інгредієнти змінюють вже знайому нам структуру. І почнемо з макового бисквіта. Мак – дуже цікавий інгредієнт. Він не розчиняється, не працює як борошно, має власну вагу і практично не отримує повітря. Саме через це мак дуже часто осідає на дно форми. І думаю, багато хто хоча б раз бачив ситуацію, коли зверху бисквіт нормальний, а внизу увесь мак. Тому сьогодні ми покажемо один із способів, який добре працює саме в домашніх умовах. Мак попередньо заливаємо кип'ятком. Даємо йому хвилин 20 настоятись. Для чого це робиться? По-перше, мак стає м'якшим. По-друге, смак стає більш вираженим. А ще після запарювання структура маку стає приємнішою у готовому бисквіті. Але тут є дуже важливий момент. Зайва волога – це ризик осадити бисквіт. Тому після запарювання ми обов'язково зливаємо воду, а потім висипаємо мак на паперовий рушник, щоб прибрати зайву вологу. І ось це дуже важливо, тому що навіть кілька зайвих ложок води можуть помітно вплинути на структуру тіста. Далі переходимо до яєчної маси. Додаємо яйця кімнатної температури і цукор до чаші міксера і збиваємо до пишної світлої піни. Саме ця маса створює основу бисквіта. Саме вона отримує повітря і саме від неї залежить майбутній об'єм. Поки працює міксер, готуємо сухі інгредієнти. Просіюємо борошно і крохмаль. І це не просто формальність. Під час просіювання борошно насичується повітрям, стає легшим, розбиваються грудочки, а крохмаль рівномірно змішується з борошном. Завдяки цьому сухі інгредієнти значно легше і делікатніше вводяться в яєчну масу. А це дуже важливо для бисквіта, адже чим довше ми перемішуємо тісто після додавання борошна, тим активніше утворюється клейковина, і тим більший ризик отримати щільний затягнутий бисквіт, замість легкого і пухкого. Після просіювання ще раз змішуємо вінчиком сухі інгредієнти. А тепер дуже цікавий момент. Мак ми додаємо не в сухі інгредієнти, а наприкінці збивання яєчно-цукрової маси. І це спеціально. Чому саме так? Тому що на цьому етапі структура вже достатньо стабільна, і мак встигає рівномірно розподілитися. Він не утворює грудочки і не потребує довгого перемішування після цього. А це означає менше ризику осадити масу. І саме це ми зараз перевіряємо на практиці. Знімаємо чашу і додаємо сухі інгредієнти. І тут все дуже акуратно. Рухи знизу вверх, без активного вимішування. Пам'ятайте, ми зараз працюємо не з хлібним тістом. Це піна. І наше завдання – зберегти повітря. Готове тісто переливаємо у форму, злегка розрівнюємо і одразу ставимо у духовку. Температура приблизно 160-170 градусів. І правило не змінюється. Перші 30 хвилин духовку не відкриваємо, адже там формується структура бисквіта. Не заважайте цьому процесу. А тепер переходимо до другого бисквіта – горіхового. І тут історія вже зовсім інша. Тому що горіхи – це не просто добавка для смаку. Вони реально змінюють поведінку тіста. Горіхи містять жир, вони мають власну вологість і не містять глютену.
але при цьому вони обтяжують структуру. Саме тому горіхові бисквіти майже завжди трохи нижчі за класичні. Для бисквітів найчастіше використовують мигдаль, лісові горіхи, волоські горіхи, кешю та арахіс. Кожен із них має свій власний смак, але при цьому всі вони здатні впливати на тісто. І тут ще один важливий момент. Деякі горіхи дуже сильні алергени, особливо арахіс. Це варто враховувати, коли ви робите торт на велику кількість людей. Особливо зараз, коли харчові алергії зустрічаються дуже часто. У нас алергії немає, тож для нашого бисквіта сьогодні ми використовуємо арахіс. І перед використанням ми його підсушуємо в духовці. Не обсмажуємо до темного кольору, а саме підсушуємо. Для цього достатньо поставити горіхи у розігріту до 150 градусів духовку приблизно на 10-15 хвилин. Для чого це робиться? Під час нагрівання випаровується зайва волога, а аромат і смак стають значно яскравішими. І це реально дуже помітно у готовому бисквіті. Після цього горіхи потрібно подрібнити. І тут у нас теж є дуже зручний домашній спосіб. Ми пересипаємо горіхи у пластиковий пакет і подрібнюємо їх качалкою. Це просто, швидко і дуже зручно. А головне, так набагато менший ризик перетворити горіхи на пасту. Тому що якщо подрібнювати їх занадто довго, або якщо це робити у блендері, через жир вони починають ставати майже як масло. І структура тіста змінюється ще сильніше. Нам потрібна саме дрібна горіхова крихта, тому подрібнюємо акуратно і контролюючи процес. Після цього додаємо горіхи до сухих інгредієнтів і перемішуємо. І тут є важливий технологічний момент. Коли ми додаємо горіхи, ми фактично змінюємо баланс тіста, тому що частина борошна замінюється продуктом без глютену. І через це бисквіт стає ніжнішим, більш вологим і ще більш ароматним. Але при цьому яєчна піна робиться менш стабільною і дуже схильна до осідання. Саме тому у горіхових бисквітах особливо важливо не перемішувати довго. Це щоб не втрачати повітря, яким ми наситили нашу піну міксером. Велика кількість наповнювача теж може сильно перевантажити масу. Ми не місимо тісто, ми зберігаємо повітря. Після цього переливаємо масу у форму, розрівнюємо і ставимо випікатися. І тепер найцікавіше. Переходимо до результату. Обидва бисквіти вийшли достатньо високими, пишними і гарними. Але добре видно, як серединка в обох бисквітах злегка просіла. І ось це якраз дуже хороший приклад того, як наповнювачі впливають на структуру. Тісто стало важчим. І навіть при хорошому збиванні навантаження на піну вже зовсім інше, ніж у класичного бисквіта. А ось так виглядає бисквіт, якщо яєчну масу із сухими інгредієнтами змішувати занадто швидко і довго. Бульбашки повітря руйнуються і піна осідає. Даємо бисквітам повністю охолонути. І тільки після цього ріжемо. Особливо з наповнювачами поспішати не варто, тому що після відпочинку волога розподіляється рівномірніше, а структура стабілізується, і бісквіт тоді ріжеться набагато акуратніше. Розрізаємо маковий бисквіт. І тут дуже добре видно головний результат нашого експерименту. Мак не осів, він рівномірно розподілений по всій структурі тіста. І в розрізі це виглядає дуже ефектно. Світлий бисквіт і рівномірні чорні зерна маку. Структура дрібнопориста, рівномірна і дуже акуратна. Переходимо до горіхового. І тут теж дуже гарний результат. У структурі добре видно шматочки горіхів. Вони рівномірно розподілені по всьому бисквіту. А сам бисквіт виглядає дуже апетитно, особливо через аромат підсушеного арахісу. І ще один важливий момент. Через легке просідання серединки ми отримуємо не 4 ідеальні коржі, а 3 повноцінні. І це треба враховувати при плануванні шарів торта. А тепер головний висновок. Коли ми додаємо наповнювачі, ми вже не можемо працювати на автоматі, тому що будь-яка добавка змінює вагу тіста, змінює структуру, впливає на об'єм і змінює кінцевий результат. І саме тому кондитер – це не просто людина з рецептом. Це людина, яка розуміє процес. І саме цього я хочу вас навчити. Не боятися експериментів, а розуміти, що і чому відбувається. У наступних серіях ми підемо ще далі.
Будемо говорити про шоколадні бисквіти, какао і жирність. І чому один шоколадний бисквіт виходить пухким, а інший щільним і сухим. Якщо відео було корисним, поставте лайк і напишіть у коментарях, який бисквіт вам подобається більше – маковий чи горіховий. І підписуйтесь на канал. Тут багато практики, порівнянь і простих пояснень. До зустрічі!